Хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького, в основному до людей, які або не вміють користуватися інтернетом, або не мають комп'ютера, які дивляться телебачення. Телеканал «Поділля Центр» відкрив програму «Народна трибуна» для людей, які можуть прийти і висказати свою точку зору по всьому, що є, що мучить і тіло, і розум, і душу. В основному цей телеканал, він призначений для таких людей, які дивляться телебачення. Вони вміють користуватися там, чи не можуть, чи не мають комп'ютера, чи інтернетом не вміють користуватися. Для них це для самих простих людей, які сьогодні ходять в церкву, їздять на базар. Люди уходять в сторону. Вже 26 років люди обходили стороною, думають, що їхні питання хтось вирішить. Прийдіть сюди, вискажіть свою точку зору, що ви думаєте по всьому, що воно є. Нехай влада побачить, над ким вона влада. Чи над українцями, чи над хохлами, чи над ким воно є. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.